Українці вважають, що ми не були готові до війни 2022 року. І тим не менше, військові ж готувалися. Ми знали про напад, розвідка працювала. Ви особисто готувалися до 24 лютого? Ну, якщо вспоминати ті часи, так, ми ж тоді було навчання, був паритет оцим навчанням, які проходили в Білорусі, і командування Залужний. Тоді відпрацювали навчання тактичні, ми виводили війська на полігони, і ми тоді, під час навчання, генерал Ніколюк дав зелене світло, дав добро, ми під шумок повиводили всі війська, і ми, грубо говоря, до 24 лютого у нас в пункті постійної дислокації не було вже основних бойових сил, не було запасів, не було матеріально-технічних запасів. Ми це все вже розпорошили по полігону, поховали. Чи думали ми буде початок війни? Ну, здоровий глузд підказував, що такого бути неможливо, що була повномасштабна агресія, ну це якийсь бред. Ну, бред оказався яві, як не як. Від кого і коли ви дізналися про вторгнення? 23 лютого в 23 години, якщо не помиляюсь, де-то 23:15 позвонив командувач і сказав, що давай піднімай частину в бойову готовність, виходь, тому що на ранок, можливо, буде вже повномасштабне вторгнення. Я тоді ще пам'ятаю, сів з цією мислю, треба було хоча б якось зібрати докупи все, свої думки. Взяв листок, написав приблизний алгоритм, хто куди. Визвонив чергового оперативного, дав команду, давай собирай по первому списку. Це мої заступники всі. І ми в 3 години ночі, ми вже пили каву у нас. І підрозділи вже виходили на в основні райони вихідні, откуда ми мали почати, якщо буде вторгнення, звідки ми вже будемо виходити на границю. Ну, ще тоді шуткували і не вірили, що це можливо. 4 ранку, виявляється, можливо. Ваші перші дії, слова рідним, підлеглим? Це було в 5 годині ранку. Ми з начальником штабу пішли перевіряти запасний командний пункт. І тільки ми спустилися в підвал, і був приход. Це ракета перша прийшла по нашому пункту постійної дислокації. Це ми вже знали, що з білоруського кордону колони пішли. Ми вже дали команду висування, і після першої ракети це вже, скажімо так, одне діло чути і говорити, друге – це вже відчути на собі. Це було 5 годину ранку. Ну, рідним я не дзвонив, тому що я позвонив, це вже було де-то 6 година ранку, ми вже летіли на передовий командний пункт, і я тоді задружено здогадався перезвонити, поки є зв'язок. Ну, це десь 6 ранку було. В інтерв'ю Washington Post ви сказали, що ви попрощалися тоді з дружиною. Ну, так. Да. Чому? А що можна сказати, коли ти не знаєш, що буде через півгодини, годину? Так сталося, воно було. Я не знаю. Мабуть, емоції. Ну. Війна, на жаль, це втрати, смерть, загибель друзів, рідних. Ймовірно, і так само і я міг загинути, як і всі. Що відповіла дружина? Вона нічого не сказала, просто промовчала. Що сказали підлеглим? Починається війна, ви збираєте особовий склад і кажете, хлопці, тільки вперед? Кожен командир по-своєму підбирає, що говорити. Тут більше залежить ваше емоційне становище, в якому стані ви спілкуєтеся зі своїми підлеглими. Тому що якщо ви покажете паніку якусь,
страх. Коли ви говорите з людьми, і якщо ви в чомусь вагаєтеся, це передається вашим підлеглим, вони це відчувають. Це смертельно небезпечно для командира показати своїм підлеглим в чомусь якусь паніку, страх або невпевненість. Тому що це, Боже, сохрани від цього, тому що це буде, ну, все, кінець підрозділу і командиру. То ви зображували спокій і впевненість? Чи все ж таки були спокійним і впевненим? Ну, я не знаю, не можна сам себе оцінити, який я був тоді, я на себе не дивився. Ну, я не міг показати, якби бояться всі. Хто би що не говорив і хто би що, це брехня, що не бояться. А от як ви контролюєте свої страхи, свої переживання, це вже все залежить від людини. Бояться. Бояться за рідне, бояться за друзів, бояться за підлеглих, бояться за себе. Ми просто тоді не думали. Треба було робити це дуже швидко, оперативно, тому що дуже вони швидко просувалися. І щоб їх зупинити, були такі моменти, що буквально от-от під носом вони вже були за 1,5-2 кілометри до моста, і приходилося цей міст підривати в попихах, щоб їх якось зупинити і направити в нужне нам русло. Якщо подивитися відстань від Чернігова до кордону державного, там одна дорога, і от на цій дорозі ми, як би це не було прикро признавати, але з такою ордою, з такою масою, з таким противником, ми, ну, не бійці були і не готові були в чесному полі з ними воювати, тому що нас би просто змили, і ми би втратили і людські, і військові ресурси впустую. Вони би зайшли в Чернігу дуже легко, тому що не було у нас тактичної переваги з ними в чесному полі воювати. Тому ми були вимушені їх розпорошити і заставити воювати там і де, на наших умовах, де нам це потрібно було. Підпустити подальше від границі і витягнути на себе. Розтягнути їхні логістичні цепочки, чуть-чуть відтягнути, тому що холодно, то паливо, боєприпаси їм потрібно було. У нас була ціль різати їхні логістичні підвоз, боєприпаси, паливо. Ну, сподіваюся, нам це і вдалося. У них було дуже насичене в місті, як любителів руського міра, як колаборантів, як просто сочувствуючих, як просто любителів СССР. І так дуже багато ми знайшли кучу документів, дуже багато документів їхніх ДРГ, де вони переклеювали паспорта, водійські права. І під приводом цивільних вони дуже наситили Чернігів місто своїми диверсійно-розвідувальними групами. Ми так в середньому, якщо рахували і аналізували, скільки, то до 500 чоловік було вже готових груп в Чернігові. В світлі доступності, скажімо так, до цифрових технологій абсолютно не складає проблем. Вони ходили як цивільні і любителі, і колаборанти, вони відмічали наші позиції, тому і ми несли втрати. Було таке, що по одному танкові бомбили два літаки. Два літаки, на жаль, екіпаж тоді загинув. Ну, це просто абсурд, щоб літаки бомбили окремо стоячий танк. Ну, це абсурд. І вони фабами 500, тоді 8 бомб скинули по одному танку. 26 лютого вони прориваються в Чернігів. Українська армія дала можливість їм війти в Чернігів? Це була спланована акція, скажімо? Задумка була така, мені потрібно було їх втягнути в місто. Дати можливість уже відпрацювати мобільним вогневим групам, гранатометникам. Дистанція їхньої ефективної роботи – це 400-600 метрів. Звісно, в полі вони легка мішень для противника. Мені потрібно було втягнути їх в передмістя, де я зміг би з мінімальними втратами вже там їх знищувати повністю. Опять же, у нас доволі таки хитрий
і розумний противник. Не можна недооцінювати противника, він теж не настільки ідіот, щоб за нами отак опрометчиво кинутися в місто, де він може бути розбитий. Вони це відчували, вони чувствували, тому вони не дуже резво летіли в город літати. Тобто ми спочатку втягуємо їх в місто і потім звідти їх вибиваємо. Да. Великі втрати тоді понесли росіяни? Якщо отак признатися чесно, то ми тоді не вели якось обліку, не до них було, скільки ми їх там, як модно тепер казати, забаранили. Не до того було. Мене більше тоді переймало питання, що робити через 5 хвилин, через годину, що підготувати, тому що дуже багато роботи було. І ще рахувати цих ідіотів, ну, нам не до того вже було. Що для вас особисто було найважче в цей місяць блокади? Це ви даєте такі питання. Що найважче було? Найважче, мабуть, було це переорієнтувати, настроїти особовий склад, що це все-таки війна. Хочеш, не хочеш, прийдеться вбивати. Тому що були випадки навіть, ну, звісно, хлопці не були готові загнати танки в двори. І солдати були такі, які відмовлялися заганяти в людські двори, ламати забори, все. Ну, просто наша культура, наша свідомість от українська якось не дозволяє, ну, це дико загнати на чуже обійстя, техніку поламати, ще щось. Оце, мабуть, саме було страшно. Змінити свою свідомість, світоприйняття доброго, поганого, чорного, білого. Важко було втрати сприймати з 14-го року. І дехто каже, що війна все, скажімо так, зглажує, лікує, все, свідомість міняється. Не міняється свідомість. Важко кожен день восприймати, коли хлопці гинуть, коли доповідають, що там загинули, там поранені. Чому? Для того, щоб це зрозуміти, треба мати своїх дітей і своїх дітей відправити на війну. Тоді, я так думаю, кожен зрозуміє, чому. У мене старший син теж воює. От тоді ви починаєте по-другому сприймати загибель кожного хлопця. АТО, ООС, Чернігів 24-26 і місяць блокади. І те, що зараз відбувається на тому напрямку, де стоїть перша танкова. Чи відрізняється інтенсивність, чи відрізняється війна, чи відрізняється щось? ООС, АТО, перший шок, перші втрати, перше розуміння того, що все-таки війна прийшла, вона є. Що у нас сусід, скажімо так, не побажаєш такого сусіда нікому. Ну, вже як є, так є. Уже що сталося, то сталося. Звісно, тоді це так сприймалося теж. Війна, постріли, танки, десь артилерія. Але не було літаків. Ця війна зараз, це вже зовсім інша війна. Повномасштабна війна, якої, я так думаю, Європа ніколи не бачила, і дай би Бог уже більше ніколи не побачить такої війни. Тому що йде повне застосування і використання всіх компонентів складових для наступальної операції. Як повітряні компоненти, так і ракети. Я вже не говорю про наземну компоненту, це танки, артилерія і все решта. Звісно, при таких масштабах війни зовсім інша інтенсивність, інші втрати. Яка зараз інтенсивність? Після Чернігова, звісно, тут якось набагато легше це сприймати. Там було нон-стоп, було таке, що за день було і 6, і 8 атак відбивали, і відбивали з різних напрямків.
Ми були там скуті в тактичному просторі, тому що не такий великий був простір тактичний для маневру, для артилерії. Можна сказати, наші артилеристи просто як балерини балансували на п'ятачках, вийшли, відстріляли, швидко уходили, були ми постійно під контролем їхнього БПЛА, по 3-4 їхні орлани нас. А тут, в полях, ну тут набагато проще зараз. Так, звісно, у них перевага в арт-системах, у них перевага в кількості. Але це нівелюється мотивацією. Ми готові воювати і готові йти до перемоги. Можливо, є якісь випадки, про які варто знати всій Україні? Хоча про людей неправильно казати випадки, якісь особистості. Знаєте, настільки багато воно всього промількнуло за цей час, що можна говорити, якщо за кожного говорити, за кожен випадок, то нам мало буде і тиждень, і два сидіти говорити. Є отакі елементи геройства солдат, від яких дійсно залежали такі критичні моменти. Кожен герой. Наприклад, є в мене Саша Пономаренко, наприклад. Він перший раз був підбитий в танку. Потім другий раз його підбили в танку. Лікувався. Тепер третій раз підбили в танку. Ми його вже подали 200-м. Ми вже думали, загинувся. Ну і несподівано із вже госпіталя перезвонили, сказали, що є поранений, ідентифікували, ну, Саша. Ну, три рази бути підбитим в танку – це забагато. Так. Потім, ви кажете, геройські випадки, кожен герой. Повар, який зранку до вечора на ногах, і герой. Тиловики, які підвозять, розвозять, роздають. Вони теж герої. Не всі герої ті, хто в окопі сидить з автоматом. Деяких героїв ми просто не замічаємо, хто в тилу теж робить свою справу. Але всі в цілому, от всі в бригаді, вони всі герої. Тому що кожен на своєму місці. І тоді оцей організм, механізм, він живе своїм життям повноцінним, якщо кожен такий шурупик крутиться, кожна деталька вращається, тоді воно все працює, все просто як швейцарський годинник, воно все крутиться. Тому я вважаю, вони всі для мене герої. І тим не менше героя України отримали тільки ви. Це було несподівано. Несподівано в тому, що я не пам'ятаю чого, але Залужний був, написав, завтра будеш героєм. Я так і не зрозумів, про що мова, а потім, коли я вже, він мені скинув витяг знак указу президента. Запорізький напрямок особливий, знову ж таки, своїми ландшафтами. Це степ. В степу воювати складно всім, і піхоті, і танкам, і артилерії. Як вдається? Дуже цікавий ландшафт у вас, запорізький напрямок. Принцип залишається все, як і було. Це господствуючі висоти, звідки проглядається максимально далека відстань. Це, звісно, інженерне обладнання позицій. Чим глибше закопаний солдат, тим більше шансу у нього залишитися живим. Звісно, як наступати важко в степу. Так і оборонятися легше. Але якщо нівелювати їхню кількісну перевагу в артилерії, артилерійських системах і боєприпасах, то проблем оборонятися я таких глобальних не бачу. Противника ми тут зупинили. Він в подальшому вже ніяких, скажімо так, тактичних переваг не має. В нього можливостей наступальних тут немає,
тому що для того, щоб тут наступати, дуже великі, колосальні треба сили сюди стягнути. Ну і опять же, ми готові до будь-яких викликів на будь-якому напрямку, але у нас не стоїть задача оборонятися. У нас задача стоїть звільнити свою землю. Свою. Нам не потрібно чужої, нам не потрібно їхні Сибір або ще якось. Хай вони там собі на болотах живуть. Нам потрібно нашу землю освобождати, звільняти. Тому ми більше зараз акцентовані і більше ми плануємо звільняти наші землі від цієї нечисті. Вся бригада, віддати їм належне, молодці хлопці, і, ну, воюють, ніхто не скулить, ніхто автомат не кидає, ніхто не тікає. Всі готові йти вперед. Честь їм і хвала, молодці. Перша танкова легендарна, перша танкова героїчна. Бути героєм легко, інтендантом важко. Ви яку функцію на себе берете? Інтенданта все ж таки чи героя? Знаєте, бути першими, бути кращими, бути героями важко. Ви помиляєтесь, що бути легко. Легко бути в золотій середині. Не бути гіршим, не бути кращим. Десь в середині бути, і тоді буде все добре. Ну, нести це горде ім'я – це важко, коли на тебе всі розраховують, на тебе дивляться, і коли дають найважчу роботу, тому що наші хлопці на найважчих ділянках фронту, і саме там, де саме важко. Це дійсно важкувато. Так що я би не сказав, що бути героєм дуже легко. Це важкий хліб. І доволі небезпечний. І, на жаль, деколи омитий кров'ю. А Леонід Хода, інтендант чи герой? То який я герой? Ви мене в краски зганяєте. Я не інтендант. Я просто, можливо, виконую свою роботу. Як командир, я сподіваюся, мої підлеглі мені вірять, і поки є віра. Повертаючись до питання родини, у командира дві родини. Одна та, яка в тилу. На жаль, так. Інша – це та, яка з тобою усюди. З якою ви спілкуєтеся частіше? Ну, частіше, звісно. Я живу на роботі, сплю на роботі, спілкуюсь на роботі нон-стоп. На жаль, я не можу приділити належної уваги і того часу своїм дітям, своїй дружині. Вони теж страдають від того вже 9-й рік. Хотілося б з ними спілкуватися більше і бути з родиною. Родину я маю в виду, яка в мене по паспорту родина, а не по обов'язку. Ну, я сподіваюся, все буде добре. Буде перемога, буде час. Якщо я зараз потрібен тут, ну, хай дружина пробачить, ну, вона буде так. Я вам дуже дякую. Що? За ваш час, за позицію, за першу танкову, за все. Та, дякую. Наталія, за що дякувати? На жаль, війна людей з'їдає і кров'ю запиває. Не пам'ятаю, хто це сказав.